10 років. Мене звуть Михайло, мені 9 років. Мене звуть Арсеній, мені 8 років. Мене звати Маргарита, мені 7 років. А мене звати Софія, мені 8 років. Корупція – це коли люди продають свою совість за гроші. Я думаю, що це незаконне вимагання коштів державними особами. Корупція – це крадіжка. Корупція – це дуже-дуже погано. Я думаю, корупція – це коли люди перестають вірити один одному. Це коли ми могли отримати щось безкоштовно, але ми платимо за це гроші. Україна безпечна, коли немає корупції. Заможня, велика, яскрава. В Україні будуть чесні, добрі люди, які будуть виконувати закони. Це чудова Україна. Без корупції це чесно та справедливо. Без корупції це краще завтра.